Ну що, мої солоденькі, дочекалися? М'який булоньки нашого улюбленого супернегероя капітана Дедпула нарешті знову дісталися до наших кінотеатрів. Про цю не менш одіозну, ніж месники подію, мені є що розповісти, адже червоно-чорний йолоп у кінематографі, ніби якийсь репер з гетто виліз із самого дна. Перша поява Вейда Уілсона, а саме так насправді звуть цього «Знайди біду», відбулася у 2009 році у бідовій стрічці «Люди X. Початок Росомаха». І це було не дуже. На початку фільму чудовий актор Райан Рейнольдс продемонстрував, як чудово міг би виглядати на екранах цей невмирущий виродок, але студія вирішила інакше і вже на середині стрічки перепаскудила весь образ. Фільм зі скрипом прийняли, але він надовго вбив невмирущого покидька для кінематографа. Втім, не для всіх. Містер Рейнольдс відчув, що створений для цієї ролі, і запалав ідеєю будь-що відзняти сольник Дедпула, чого б це йому не коштувало. Він разом з невеличкою командою однодумців штурмував студію з проханням дати їм можливість продемонструвати глядачу правильного Дедпула, але постійно чув відмову. І це зовсім не дивина. Розумієте, тоді побутувала думка, що кінокомікси дивляться лише діти. Тому й вікові обмеження на фільми такого плану намагалися робити якомога нижчими. А який Дедпул без вогнепальної зброї та своїх улюблених катан? Отож. Але команда Рейнольдса не пальцем роблена, тому пішла на хитрість і у 2012 році власними коштами відзняли та виклали у мережу короткий 3-хвилинний ролик, який швидко набрав популярності та переглядів. Студія 20-те століття Fox, за що її респект, побачила свою помилку, зрозумівши, що покоління гіків вже виросло і прагне м'ясця. Тому дала трішки грошей та зелений колір на зйомку. Судячи з усього, спочатку ніхто не очікував успіху картини, адже це був перший експериментальний кінокомікс з рейтингом R, тобто 18+. До того ж, крісло режисера зайняв нікому невідомий дебютант Тім Міллер, а бюджет стрічки склав смішні для супергероїка 58 мільйонів зелених, з яких більше половини пішло на рекламу. Ну, ви ж пам'ятаєте, як у 2016 році рекламні постери та ролики з цим гарячим покидьком лізли з кожної щілини у соцмережах та не тільки. Грамотний маркетинг та вірусність мемів у інтернеті творить дива. У результаті стрічка вийшла на диво крутою, отримала схвальні відгуки критиків і тим більше глядачів та зібрала майже 800 мільйонів баксів, що у 13 разів перевищує її бюджет. Для порівняння, через місяць після цього глядач побачив злощасний «Бетмен проти Супермена», який зібрав майже таку ж суму при бюджеті у 4 рази більше. Чому ти назвала те ім'я? До того ж, фільм став рекордсменом по касовим зборам серед фільмів з рейтингом R, що дозволило Фоксам впевнено випустити в прокат забороненого для школярів «Кровавого Логана» та зняти ще більше грошових вершків. Успіх Дедпула приємно здивував студію, яка одразу ж заявила про негайний старт зйомок сіквелу. І ось, 2 роки по тому, ми нарешті можемо насолодитись продовженням історії про цього чарівного мерзотника, якого ми так сильно полюбили. Я народився на війні і зростав у битвах. Кожен думає, я знаю, що таке біль. Але ви не маєте жодного уявлення, який найсильніший біль ви відчували. А так, щоб вас із людини на кіборга перекандубасило, ні? Так, алло, стопи! Щоб ти срав і репнув! Дейл! Де комп'ютерна графіка, Дейл? Ця рука має бути залізною, вас же не просять вуса фотошопом затерти. Цього разу сюжет розповість нам про те, чого не може оминути жоден супергерой Всесвіту – команду. Дедпул нарешті збере свою першу бригаду, відому як «Сила X». І тут нема ніякого плагіату. А також нарешті познайомиться зі своїм майбутнім найкращим суперпартнером – Кабелем у виконанні незрівняного Джоша Таноса… Вибачте, Броліна. Джоша Броліна. Знайомся, Бедлам. А мене звуть Зоретрус. Доміно, і мені фартить. Фарт – ніяка не суперсила. На екрані його фіг зобразиш. Ні, це сила. Ні вашим, ні нашим, хріня не сила. І останній претендент. Я Пітер. То які ти маєш суперсили? Ні, я сил не маю. Я просто так прийшов. Беремо. Критики, що вже переглянули цю стрічку на закритих показах, покидьки везучі, вже одностайно свалили цю стрічку. Втім, найоб'єктивнішу оцінку їй можете дати лише ви. Але для цього треба принаймні сходити у кіно. Там і побачимось. А на сьогодні в мене все. Вибачте, якщо втомив вас своєю розповіддю, хоча насправді мені байдуже. Вас ніхто не змушував дивитись цей спешл. Нехай прибудуть з вами чимічанги!